Що відрізняє корупціонера від звичайної чесної людини? Це наявність в нього мерседеса, це наявність в нього п'ятиповерхового будинка, наявність яхти, наявність багатомільйонного рахунку в закордонному банку. Пропонуємо підтримати законопроект, запропонований Кабінетом міністрів, про те, щоб створити новий орган, який буде складатися з чесних, професійних людей, спеціалістів, які зможуть виявити корупціонера, виявити його майно і повернути це майно українському громадянину. Наша фракція пропонує підтримати даний законопроект за основу, як такий, що потрібно впровадити в життя. Ми не можемо зараз відмовитись від створення цього органу. Зробити це залишити майно власності корупціонерів, позбавити українських громадян можливостей на справедливість. Саме тому, знову ж таки, нагадуючи про справедливість, є ще один законопроект, запропонований нашою фракцією. Законопроект, яким пропонується повернути українським громадянам майно, награбовано первинним оточенням Януковича. Законопроект номер 3025.